Члени комісії усіх рівнів підраховують голоси виборців. Підсумки мають бути підбиті не пізніше 5 листопада. У Донецькій обласній виборчій комісії, куди надходить інформація з міст та районів області, спеціалісти працюють у декілька змін, тому що комісія не припиняла свою роботу і вночі. Можем говорить о том, что выборы в Донецкой области состоялись, что эти выборы были достаточно своеобразными и, я бы не сказала, проблемными. Они по своей специфике просто значительно отличались от тех выборов, которые уже проводились в Донецкой области. На сегодняшний день мы можем говорить о том, что 44,62% наших избирателей, жителей Донецкой области, приняли участие в голосовании. Ця явка виявилася нижче прогнозованою. Спеціалісти очікували більш високу активність донеччан. Однак не треба забувати, що цей показник середній по області. Так, у деяких районах явка становила 60-70%. Це головним чином невеликі міста та сільські райони. У великих містах цей показник тримався на рівні 40-50%. Результаты выборов в любом случае будут признаны по количеству избирателей, принявших участие. Здесь есть разница только в одном. У нас идут кандидаты в депутаты по спискам партий, и там достаточно большинства голосов для того, чтобы поддержать ту или иную партию или организацию, которая участвовала в выборах. А те кандидаты, которые претендуют на мандаты областного совета по мажоритарной системе, вот там уже как бы просчитывается тот процент, который считается для них проходным. То есть 3% должен набрать кандидат в депутаты для того, чтобы реализовать свои уже полномочия в областном совете. Підсумкові протоколи до Донецької обласної виборчої комісії за правилами привозять по 3 члени з кожної комісії та реєструють їх. Усі протоколи та документи знаходяться під охороною до оприлюднення результатів, а потім передаються в архів. Тобто до 5 ноября ми будемо мати вже фактично повну картину о том, як і яким образом пройшло голосування в Донецькій області, які партії войдуть в состав обласного совета і хто із представителів мажоритарної системи буде обладати мандатом депутата. І я думаю, що в ближайші дні після 5 числа ми опублікуємо всі свої дані і вони стануть доступні широкій спільності. Багато було сказано про порушення під час виборів, але в Донецькій обласній виборчій комісії нас запевнили, що ніяких значних порушень зафіксовано не було. Ті ж незначні, яким все-таки запобігти не вдалося, ніяк не вплинуло на хід виборчого процесу. Високий рівень демократичності волевиявлення громадян зафіксували і іноземні спостерігачі, що також слідкували за процесом голосування.